Зараз тобі, я тебе покажу внутрішності нашого будинку. Іду зараз в стиралку, коротше. Сходів немає, але зато є аж 3 ліфта. Для нас це трошки дивно, правда? Один це, типу, як, ну, грузовий, він більший. Ну, пасажирський і грузовий, але, ну, він більший. А це два пасажирських чисто. Ну, то, що не грахає нічого, це однозначно. Тихенько собі працює там чуть-чуть. А і на дверях є тільки отут номери. 1801. Все. Ніяких номерів нема. Ось такий ліфтик мені на... Тут взагалі, от. 1, 2, 3, 4, 8. Б це, якби, це вихід. А К1, К2 це гаражі і, ну, це підвальні приміщення, коротше. Ну, собі. Дзеркальце можна похорошитися. Так, а це я зараз на нижньому поверсі. А це вхід в гараж. А це нам от везде от такі штучки є, щоб прийти. Це, коротше, я зараз буду переходити з одного під'їзду в другий. Це підвальне приміщення. Як не дивно, нема ніде щурів. Вроді закрито, холод. Датчик руху спрацював. І все. От такі двері. Ну, це, коротше, це якби пережиток, ну, ще як за Радянського Союзу, це бомбоубіжище, якби. Ну, такі, як і в нас, вбилися. А це я зараз перейшов. Тут трошки не видно, тут не світло. Оце такі бокси. Оце їхній підвал. Це як у нас мав бути. Оце для одної квартири, коротше, отака штучка. От він на замку. І все, от, ну, все, що тобі в квартирі не потрібно. От. Вони тут складають. Чистота, павутиння нема, щурі не бігають. Все круто. І оце, що я говорив. Оце просто бетон, який залитий колись там 50 років чи скільки назад. І просто покрашений. І все. І нащо ті панти приколи, до речі, все є. Ну як же ж без боксів для велосипедів, це ж не бачила ціля. Це от, типу, якби безпорядок вроді. Оце те, що вони викидають, якби, щоб забрала служба. О. Це абсолютно не потрібно нікому. Пилісос, мікроволновка, бери ні хочу, коротше. Тобто, якби, просто можеш взяти, абсолютно ніхто нічого слова не скаже. Це не потрібно, це приїжджає, якби, фірма і забирає це. Ну, якийсь матрас положили. Тобто, без питань. Вже я прийшов майже до стиралки. Ще один вхід. О, оце вже стирається. От така стиралка, коротше. Ну, світло включається. Оце стиралки, дві перші стиралки, а це сушка. Оце вже в мене, оце вже постиралося. О, зараз я перекину. О. А тут це ще одна сушка, отут типу, та штучка, що вижимає цей. От тут ще одна сушка така, типу, прикольна. От вона туди заїжджає, достаєш, і вона там ця довше якби працює. І, ну, і сушка зараз, що я перекину, коротше, ще годинку і достаю звідси, коротше, вже повністю сухий одяг можна передіватися, коротше, все. І знову ж таки, той самий бетон, що я казав, просто гарно покрашений і все. Ну тут трошки от щось там відшелушилося. Ну то таке, то не страшно. Ага, і от ще одна штучка оця, щоб цей.